І так, для багатьох початківців в 3D велика проблема є круглі деталі. Значить, які вони роблять помилки? За правилами, деталізація круглих поверхонь повинна бути в залежності від відстані, на якій ви дивитесь на неї. Наприклад, якщо я дивлюся з цієї відстані силует, от я бачу силует гладкий, я не бачу цих граней, то мені не треба крупніше. Якщо ближче, ось до цієї відстані, тут уже видно грані, значить треба ще поділ. Якщо на оцю деталь я дивлюся з цієї відстані, от вона нормальна, достатньо поділ, але ця тоді виходить завишена. Є таке правило, що якщо ми маємо стандарт такі грані, то розмір оцих граней, оці, зараз виділю оба об'єкти, розмір оцього ребра і оцього ребра повинні бути однакові приблизно в різних деталей. Наружно, внутрішні там оці розміри повинні однакові бути, але з врахуванням кута між оцими ребрами, тому що отут кут менший, а тут кут більший, і менші деталі не можна дуже лоуполити, але воно повинно бути відносно таке, така пропорція, як оцей із внутрішнім. От він чуть-чуть менший, але не занадто. Тому, як це виправити? Наприклад, у нас деталь ми бачимо з такого ракурсу, там якийсь болтик, і нам достатньо лоупольний. А інший болтик ось такий хайпольний. Ми повинні зробити однакову деталізацію, що тут, що тут. Дуже просто робиться, виділяємо з альтом кільце. Давай, тут десь скрінка з кейсу у мене. Включу. Вибираємо з альтом кільце. І вибираємо нижнє кільце. І вибираємо Select. Checker Deselect. І тепер Shift-R повторюємо дію. Ой, воно не вийшло так. Ну да ладно. Зробимо по черзі. Select, checker, deselect, M і колапсом. Колапс. От у нас тут зменшилось лоупольне. Тепер виділяємо це кільце. Select, checker. Ну, можна гаряча кнопка, тут Shift, Alt, C. Так. M колапсом. І приблизно в нас тепер з такої відстані нормально з'єднується все. Далі ми повинні внутрянку тут так само зробити. Так, ану, буду вивчати Shift, Alt, C, гарячі кнопки. Да, нормально. M, Collapse. І цю виділяємо. Shift, Alt, C, M, Collapse. Все нормально. Що робити з цією внутрянкою? Тут виділяємо Shift, Alt, C, M, Collapse. Shift, Alt, C. І тут виділились не зовсім ті грані, вони оці зараз колапснуться, нам треба тут здвинути на один. Ось, щоб правильне виділені. M, колапс. І тепер перевіряємо. Що тут виходить? Оця грань набагато більша, ніж оця, як три таких. Але ця деталь дуже маленька, кругла, і якщо ми дуже занизимо, вона буде виглядати більш лоупольною. Але я думаю, ми ще один раз, ми можемо зробити ще один раз лоупольне. Вибираємо ще кільце. Воно щось не вибирається, так. О, виділилось. Shift, Alt, C. M, Collapse. Так. Виділяємо верхнє. Shift, Alt, C. M, Collapse. І от дивимося, якщо з цього ракурса дивитися, воно все вглувате, дуже лоупольне. Але якщо ми прийняли, що в нас отакий стандарт, і це болтик такого розміру, де ми бачимо здаля, ми бачимо, що він абсолютно круглий. І оце коліща теж у нас абсолютно кругле, от ми не бачимо його угловатості. Але якщо, наприклад, ми от зараз все відміняємо,
якщо в нас в грі, наприклад, ми дивимося на об'єкт з такого, це якесь велике колесо з такого ракурсу, і тут скільки грани, і поряд в нас така ж якась деталь такого масштабу, і вона виходить дуже лоупольно, бо ми зблизька ми бачимо ці кути. Ми повинні її, як проблема, її підвищити роздільну здатність круглих деталей. Дуже просто. Виділяємо. Так, зараз вийду в цей об'єкт. Виділяємо весь об'єкт. І помічаємо все крізами, одиничкою. Додаємо модифікатор Subdivision Surface. І тепер виділяємо ребра тільки ті, які на круглій поверхні знаходяться. І прибираємо кріз. Все, в нас скруглилося приблизно розмір оцього ребра і цього приблизно одинакові. Ну, цей трошки менший. Нормально. Якщо в нас оця деталь, наприклад, повинна бути ще більша в грі. Ой. Отака, наприклад. Більше за це колесо, наприклад. То тут ще треба збільшити кількість ребер. І ми можемо так крізом динамічно додавати кількість. От. Тобто такий зручний недеструктивний метод з допомогою крізів і сабдівайда. І не треба все сабдівити, а тут лупи все робить. Просто все крізами помічаєте і тільки на поверхні, де треба скруглювати, прибираємо крізи. Тобто від обратно. Так, це був коротенький лайфхак по крізах і круглих поверхнях, колесах і всіх прочих. Все, підписуйтесь, лайкайте.